шановні присутні, сьогодні ми обговорюємо дійсно це складне питання. Відкриття, значить, цього, значить, шахтного способу видобутку цих кормових руд. Ну, дуже давно ми знаємо, що тут це є. Наприклад, я, це не секрет, мої батьки працювали в геологорозвідці з 52-го року. Це вже відомо, що це дійсно тут є кормові руди. Дійшло воно це тільки до цих пір, це розробіток. Я випадково дійсно був, коли було екологічне обговорення в Голованівську. І також робив ці зауваження, чому не до нас приїхали. Люди сказали, що помилилися. Я те саме, що говорила Ірина Валерія, підтверджую. Мене це також дуже стурбувало. Ну, які там, в які дні, я не пам'ятаю, але все ж таки ВНОС приїхав до нас побалакати. Що з цього виходить? Да, 17 числа в обласній раді буде вирішувати це питання. Про надання, щоб надати надання спецдозволу цій компанії на подальшу роботу. Це рішення, якби хто розбирається, глибина таких покладів, це вже не наша афіка. Це вирішення обласна. Добре, чутно. Це вирішує обласна рада. І хто чи? І хто ти читав уже проєкт рішення обласної ради, там написано надати дозвіл на такий, щоб надати їм такий дозвіл. Надати дозвіл і на нашу шахту, надати дозвіл і на розробку під Новоукраїнку гранітних покладів, і надати дозвіл, яке село під Кривоградом не запам'ятав, на золото видобування. Це турбує мене, звичайно, але проаналізувався все, що відбувається в державі. І, наприклад, навіть з виступу прем'єр-міністра, де було сказано, що одному з виступів, що в нас великі борги в державі перед світовими кредиторами. І одним з пріоритетних питань – це розробка надр. По-любому нас чи дотиснуть, чи як ці надра будуть розроблятися. Подивимося ще далі. Ну, сьогодні весь світ торгує цими видобутками і продає їх, і з цього живуть. А можливо, такий ресурс, як оцей наш хром, через 50-70 років нікому і не потрібний не буде. Може, солома буде вже потрібніша, ніж цей ресурс. Можливо, можна його зараз, як би сказати, продати і одержати за це ресурси. Я нікого ні на що не гайтую, я просто свої роздуми і таку статистику наводю. Як це воно виходить? Значить, ця компанія, будь-яка компанія, викупляє ці надра, я так розумію, наскільки я вивчав це питання, викупляє ці надра в держави, платить відповідну ціну. За новим законодавством, яке нещодавно прийнято рішення, якщо я не помиляюсь, поправте мене, 5% від цього платежу платиться в громаду, тобто тут, де ми живемо. І де це вдається в область. Да. Оце, значить, і задумався на своє життя. От був Совєтський Союз, лопнув він, почалося підприємництво, хтось вагався, хтось ні. Я, трошки вагався, пізніше взявся, наприклад, там земельний бізнес. А хто не вагався, хто в перших рядах ішов, ті значно краще бізнес, статки набагато багатіші, бо ці люди не вагалися. Ці бралися на щось нове, працювали, і ми всі знаємо наших бізнесменів. В 90-му році ми були однакові. Всі однакові. Але на сьогоднішній день є така різниця. Так що, люди, подумаємо над цим питанням. Є така потреба в державі, то повірте мені, воно буде розроблятися. Або приймуть якийсь інший закон, або підзаконний акт, і це воно буде розроблятися. Що я думаю з цього питання? Коли люди до нас прийшли, то нам треба, поторгуватися. Що з цього, яку вигоду мати? І кожен подумайте, як це воно, що було для нас, для села, для це. Моє бачення таке, саме перше, вода, водозабезпечення. І дія наперед, на випередження, а не тоді, коли не стане. Друге питання, офіс, реєстрація, не місто Київ, наприклад, а село Капітанка, і не Побужа ніяке навіть. Село Капітанка, щоб вони жили тут з нами, дихали цим повітрям, і щоб ми могли кожен день прийти і постукати в двері і запитати, якщо якийсь негаразд. Оце дві такі в мене ключові бачення цього питання. Далі, відповідно, не безмежні в них ці
tak dalej, ale nam jakby wyjrzeć swój interes, swój ciekawość dla swojego sela. Ja wyjrzałem w sieli i narodziłem w tym sieli nawet nie w pomorskim rodzinie, a jeszcze tam, gdzie Jutko żył, była chata, jaka Fersterski Put nazywała się, tam ja narodziłem. I mnie turbuje dużo, to majbutnie naszego sela. І дивитися, ось проїхали по селі недавно велосипедом до магазину. Дивіться, на одному ступі і на дереві висить об'ява «Робота в Польщі! Робота в Польщі!» І відірвані вже ці цеплики, де номер телефона. А чому ми не можемо тут, щоб в нас була робота? Це питання відповідально, відповідально проаналізувати його дійсно всі плюси, а не тільки мінуси. Так, і мінусів багато. Ну все ж таки, ну є плюси. Завдяки тому, що в нас ці кар'єри, ну, яка тут не було, хто її вивчав. Попередні були дозиметри колись висіли на Тобутському комбінаті, на заводі, потім їх не стало. Але в нас є і газ зараз, завдяки тому, що в нас це все є. Якщо взяти, мені зараз сон подивитися, скоро подужить, там буде екологічна катастрофа. Своїм бюджетом трохи менше, ніж 4 мільйони осін не справляються. Я так зрозумів, що тут із 22 мільйони буде додаткових надходжень в наш бюджет. От тоді ці всі питання, мені здається, краще можна рішати. Тих самих людей. Що? Пожалуйста, прекратіть подкуп людей. Та який подкуп? Люди вирішають, мені від морозу, хай я йдя, це кожну свою справу. Тоді не звертай на це увагу. Ось так як це побачить? Оце значить, шановні, ну питання не до мене, питання до цих людей. Будь ласка. Питання пропозицію таку. Виходить, візьміть мікрофон і скажіть, будь ласка. Так, якщо до мене є якісь запитання,